програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Розповім за мить. Перший крок до відкриття ще одного пропускного пункту на Львівщині зроблено. У селищі Нижанковичі оголосили про початок реконструкції доріг у прикордонних населених пунктах. Проект транскордонного співробітництва між Україною і Польщею стартував 4 роки тому. За цей час зуміли втілити низку модернізацій на обох територіях. Тепер взялися до покращення доріг біля рубежу. На місці, звідки мають розпочати роботу щодо відновлення доріг, заклали наріжний камінь. Це проект транскордонного партнерства між Старосамбірщиною і Перемишським повітом. Реалізовувати його за понад 2,5 мільйони євро інвестицій розпочнуть навесні наступного року. Такими маленькими кроками ми показуємо, що ми боремося за спільні цілі. І я сподіваюся, що у 2020 році, коли ми завершимо, і ми, і польська частина завершить свій проект, влада на території Республіки Польща дасть собі раду, власне, з будівництвом пункту пропуску, і він буде відкритий. За кредитні європейські кошти польська сторона має відремонтувати шлях від існуючого пункту Шегині-Медика до потенційного в Нижанковичах, а також побудувати сам пропускний пункт Змальгович у селищі на Львівщині. Ми будемо робити реконструкцію локальних доріг, але один основний важливий акцент для нас – це реконструкція доріг, які примикають до основної магістралі. На прес-конференції за участю керівників органів місцевого самоврядування Львівщини та Підкарпатського воєводства обговорили те, як громади по обидва боки кордону можуть об'єднувати свої зусилля для залучення європейських коштів, а саме писати проекти і подавати ідеї для отримання грантового фінансування. Вдалося розробити дорожню карту і план дій на майбутнє. Так буде відкритий пункт пропуску. Що далі? Які проекти місцеві громади можуть виконувати після завершення цього проекту? Реалізувати проект, відремонтувати дороги і відкрити пункт пропуску Нижанковичі-Мальговичі мають за 18 місяців, тобто до 2020 року. Марина Пітеляк, Олег Онтарчук, програма «Очі». Натомість одна з пропускних локацій між Україною та Польщею може зникнути вже 2019-го. Потрапити до сусідньої держави без автівки вже не вдасться через точку перетину Угринів-Долгобичу. Там закривають пішохідний пункт пропуску. Про це заявили польські стражі рубежу. Повідомлення оприлюднили на сайті Надбужанського відділу прикордонної варти Польщі. У ньому вказано, пішохідний перехід в Угринові, який досі діяв експериментально, працюватиме лише до кінця цього року. Зазначу, пішки перетинати рубіж у цьому пункті пропуску тестово дозволили ще 2015-го, відтоді експеримент щороку продовжували. Чи станеться так і цього разу, невідомо. Поки що львівські зелені берети жодних офіційних документів від польських колег не отримали. Кучугури снігу у бабіч доріг, каша з піску і болота під ногами і вже звична для зимового періоду у Львові затримка транспорту. Місто так і не оговталось від снігопаду, який тривав вихідними. Хоча вони намагалися, запевняють комунальники. 68 одиниць техніки, саме стільки машин мало б розчищати і автошляхи, і хідники у місті. Втім, сніжні насипи лише присипали зверху піскосумішю, від цього і каша під ногами, яку не прибрали. Подекуди тротуари й зовсім слизькі. Розчищати центральні артерії міста від мішанини бруду зі снігом комунальники взялись аж по обіді, а вранці мешканці вкотре стояли у заторах і потопали як ногами, так і колесами в кучугурах. Ну, сьогодні можна було б вже почистити. Я розумію, вчора весь день сніг, і вони фізично, це ж люди. В Сихові все посипано, все це саме, а тут от йдеш і розкарячкою. Тротуари зовсім не почищені, і люди ходять. Мало того, ти можеш на собі багато проблем нажити, ти йдеш на роботу, попадеш в лікарню. Самі ж посадовці вкотре звітують, служби працюють. Щоправда, не можуть впоратися із завданням до кінця. Хоча, стверджують, скарг від мешканців не надходило, та й тротуари посипають. Використали 400 кубів піскосуміші і 30 тонн технічної солі. Ситуація є нормальна, техніка працює, вночі працювало 68 одиниць техніки. Численні скарги просимо вас нам передати, тому що ми їх не зауважили, на гарячій лінії численних скарг не було. Я зранку об'їжджав місто, магістральні дороги почищені дуже добре. По внутріквартальних дорогах є, звичайно, деякі питання, допрацьовуємо, але теж робота ведеться. Дива трапляються на Старосамбірщині. Двом родинам, у яких виховують дітей-сиріт, подарували ключі від новеньких квартир. Такий вартісний презент напередодні свята Миколая зробили за кошти з державного, обласного і місцевого бюджетів. Назару Лужецькому лише 12. Після смерті батьків його брата та двох старших сестричок виховує рідна тітка. Назар, йому було 3 місяці минуло, 4 місяць йому було, як ми його взяли.
то як я йшла на роботу, бавив чоловік або ті мої менші двоє дітей бавили його. І там ті старші допомагали. Окрім Назара та Ігоря Лужецьких, квартиру отримали також вихованці Лаврівського сиротинця, брати Василь та Микола Юськіви. Помешкання їм гарантоване завдяки програмі забезпечення житлом сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яка діє на Львівщині з 2015-го. Уже два роки програму додатково фінансують із державного бюджету. Цього року по місцевих бюджетах, по обласній програмі ми придбали 21 об'єкт для 45 дітей і 20 за кошти державного бюджету, 21 об'єкт для 28 дітей. І також було ще в місцевих бюджетах, у нас було придбано житло для двох дітей. Тобто цього року область 75 дітей, сирі дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали житло у власність. За три роки на Львівщині понад 200 дітей сирі та позбавлених батьківського піклування отримали власні квартири. А наступного року вихованців, які не мають опікуна, будуть заселяти у будинки по 10 дітей. Насправді ми повинні пам'ятати, що немає дітей, позбавлених батьківського піклування. Це прояв тої доброти, прояв того, що вони не лишаються самі один з собою, а у них є можливість звернутися як до місцевої влади, так і до обласної, і до державної. Наступного року на квартири дітлахам з державного бюджету передбачили 16,5 мільйонів гривень, із обласного – 7. Таким чином житло зможуть отримати приблизно сотня вихованців дитбудинків. Ціни зросли, черги на десятки метрів. У місті Лево сьогодні справжнісінький торговий бум. Вже завтра під подушками діток і дорослих чекатимуть подарунки від Святого Миколая. Тому в переддень свята містяни змітають з полиць усе, що не встигли купити заздалегідь. Найбільше попитом користуються солодощі, іграшки та мандаринки. Поряд з ринками та магазинами міста сьогодні майже неможливо пройти. Заклопотані люди скуповують подарунки. Продавці нарікають, так багато покупців, що сьогодні ще й не обідали. Наскільки сьогодні більше людей, ніж було вчора? 10 разів більше. Натомість містяни скаржаться на черги. Мовляв, вони такі довгі, що все купити можуть і не встигнути. Не було часу, але зараз такі великі черги шалені, що не знаємо, чи встигнемо. Як завжди, останній день. Сьогодні черги просто неймовірні. Кажуть, що великі знижки, щось я цих знижок не побачив, навпаки все дорожче до свят. Хоч продавці і запевняють, що цін не піднімали. Дорожче мандаринки? Ні, як було там того тижня, так і сьогодні. Та вартість пахучого атрибуту зимових свят таки зросла. Якщо минулого тижня мандарини можна було купити за 30-35 гривень, то сьогодні вони коштують більше 50. Черевики всі мокрі, всі б'ються, всі сваряться, мандаринки дуже дорогі. Дешевші, дуже кислі, дуже величезні черги за носками, поки купили носки, побилися з двома бабулями. Найбільше сьогодні полюють за фруктами та цукерками. Покупці хвилюються, щоб ласощі були свіженькими, тому й купують їх в останній день. Купили заздалегідь, але сьогодні докупляємо ще дрібнички, носочки, мандаринки, фруктики, тобто таке в останній день. Насправді людей дуже багато, аншлаг, як ви бачите. Насправді подарунки своїм рідним я купляла заздалегідь, замовляла в інтернеті. Зараз шукаю подарунок, ми на роботі робимо таємно. Санту шукає подарунок своєму колезі. Та не всі львів'яни переймаються подарунками. Є й такі, що їх не купують, а чекають. Я написав лист Миколаю і сподіваюся, що він все ж таки прийде. Сьогодні це солодощі, а перед тим це були якісь такі матеріальні, це іграшки, кофти, такого плану. Тож сьогодні вночі заглядайте під подушки і чекайте подарунки від святого. Наталія Нечай, Юрій Маковецький, програма «Очі». Атрибут, без якого неможливо уявити Новий рік і Різдво – ялинка. Львів вже офіційно поринув в атмосферу свята, адже вічно-зелене дерево засяяло вогнями на площі біля оперного театру. Відкрили головну різдвяну ялинку Львова декілька годин тому. Дійство розпочали з того, що пластуни передали очільнику міста Вифлеємський вогонь миру. Опісля на розкішних кронах крислатого дерева засвітили гірлянди. Цьогоріч вони жовто-гарячого відтінку. Їх розвісили хаотично. Від цього святкове дерево нагадує легендарне із фільму «Сам удома». Якраз в міру прикрас, в міру гірлянд. Мені цього року дуже сподобалось. Мені здається, саме це, що випав сніг, це саме краще прикраса зараз. Найкраща в світі. Кажи, дуже велика. Покажи, яка велика. Дуже велика. Отак. Про все найцікавіше із соцмереж, як завжди, розповість мій колега Віталій Ковала. Привіт. Придіно, слухай, сьогодні такі черги в крамницях, ну просто неймовірні. Ти знаєш, стільки людей на один квадратний метр, ну я вже давно не бачу. Віталію, це не дивно, цієї ночі ж Миколай ходить. Хтось ходить, хтось тікає. Від Миколая? Від Індика, дивись.
Індичка-шпигунка. Мережу розвеселив ролик, на якому свійська птаха переслідує хлопчика. Смішна історія трапилася в американському штаті Вісконсин. Птаха, очевидно, стежила за малюком усю дорогу зі школи додому. Аби відірватися від індички, хлопчик вирішив накивати п'ятами. Але вона його захотіла наздогнати. Бідолаху врятував водій, який проїжджав повз. Він виїхав на тротуар і перегородив шлях індичці. Сподіваємося, ані пернат, ані школяр серйозного стресу не отримали. Приготували собі чайок і рука уже тягнеться викидати чайний пакетик у смітник. А от для художниці Рубі Сільвіус це не сміття, а полотно для картин. Пейзажі, натюрморти і навіть портрети жінці вдається зобразити на тканині розміром із сірникову коробочку. І від того зображення виглядає не менш реалістично. У авторки є навіть серія робіт «363 дні чаю». Зізнайтеся, скільки разів послизнулися, поки дійшли додому. Розпочинається прекрасна пора, коли щоб поки дійти з точки А в точку Б, треба бути ледь не професійним фігуристом. Натомість тваринки з такої погоди лише тішаться. Подивіться, як вони розважаються на льоду, ковзаються і падають. Це відео можна переглядати десятки разів. Ніна, ну зізнавайся, скільки разів цієї зими ти вже встигла впасти? Віталію, не повіриш, я впала от буквально сьогодні прямісінько перед студією. Та ти що, слухай, ти хоч не забилася та, з тобою? Все гаразд, не хвилюйся, тільки нога трохи болить. Нічого не переживай, вночі Миколай подарунками компенсує. Сподіваюсь, так і буде, і тобі бажаю під подушкою щось смачненьке знайти. Ой, дякую. Я люблю. Дякую і тобі за новини, а ми продовжимо. Юні моделі. У Львові відбувся благочинний дитячий показ «Модний Миколай». 40 дітахів з міста та області вийшли на червону доріжку у Палаці мистецтв, аби себе показати і продемонструвати дизайнерські вбрання. Захід благодійний. На святі організаторам вдалося зібрати 4 тисячі гривень. Це кошти на подарунки від Миколая вихованцям львівського будинку дитини номер 1. Червоні уста, ледь-ледь підкреслені оченята та пишні локони. Напередодні показу у холі Палацу мистецтв влаштували імпровізований салон краси. Юні моделі серйозні, перед виходом на сцену дуже хвилюються. Ті ж красуні, які у модельній справі не новачки, діляться лайфхаками. Треба знайти собі одну точку і дивитися просто на неї. І спина завжди має бути пряма, а не горба. Так теж дуже негарно. І коли йдете, то ви так би відчуваєте себе королевою. Отак. Ото мої секрети. Поміж юних манекенець і наймолодші вихованці львівського будинку дитини номер 1. У рамках свята вони теж вийдуть на подіум. Утім, перше завдання перед позуванням – зробити зачіску. Подобається? Так. Ну, бачки краси? Лічені хвилини до початку показу юні красуні уже вбрані у дизайнерські сукні, останні настанови від мам і гайда на червону доріжку. Усміхаєшся? Так? Не хвилюєшся? Підбирали образ перше на примірці. Ось, і мала дуже любить зелений і червоний колір, ну то їй співпало, всі довольні, мама довольна, дитина довольна. На показі свої сукні продемонстрували 6 львівських дизайнерів, а наприкінці дитячого свята відбувся благочинний аукціон. Лотами стали ці ж сукні модельєрів. Усі вилучені кошти організатори планують скерувати на потреби сиротинця. Там потрібно все. Побутова хімія, канцтовари, іграшки, так само солодощі, звичайно, як на свята. Для діток, які завжди з нами, так, для них вони обов'язково просять покази, їх не цікавлять, там, наприклад, просто віршики розказати, їм треба вийти, показати себе, вони дуже це люблять. А для дитячого будинку ми зараз подивимося, як дітки то полюблять чи ні, якщо полюблять, то ми тільки забудемо їх постійно до того долучати. Та матеріальні подарунки не головне. Напередодні свята Миколая організатори наголошують, так важливо подарувати просто свято діткам із сиротинців і навчити їх вірити у дива. Через поле, через гай, лето, діток Миколай, у білесенькі торбинчі він несе усім гостинч. Тусе, я тебе чекаю, принеси мені масинку, чукелочки, манталинку. Дружно, хто уміє жити, Миколай святковий день, подарунки принесе. Наталя Кулик, Назар Потуляк, програма «Очі». На цьому це всі новини. Я прощаюся з вами. Залишайтесь на Першому Західному.